And what is your name, please? Скажіть, будь ласка, як вас звуть? Софія. Софія Павлик. Софія Павлик. Так, Іванівна. Пане Вадим, трошки голосніше. Гаразд. А коли ви народилися? 10 жовтня. Якого року? 10-го. She was born on the 10th of October 1910. Тут? Ні, там зараз я зайку. За рікою, за рікою. За рікою. Yes, across the river from this Так. place. Okay. Where? What town? А як звалося те село, чи де ви народилися? Прошу, як то? Як воно називалося те село, де ви народилися? Село Завадівка. Завадивка. Завалivka. Завадівка. Завадивка. Завадивка. And that's good. Влада, ти, Люк, дай якусь грубшу. Ні, нічого. Книжку грубшу. Так. I'm stopping the tape when they're not recording. I'm sorry. What was her husband's name? А чоловіка вашого як звали? Василь. Василь Павлик Іван Миколайович. Василь Павлик. Так. А він ким був? Господар. He was a farmer. Колгоспі. He worked in a collective farm. Where was he born? Він також тут народився? Теж тут. Yes, he was also born here. Так. When did they get married? А коли ви одружилися? В 37 році. 1937. Okay. And what's her maiden name? А як було ваше дівоче прізвище? До Дівочий Сакаль. Цакаль. Сакаль. Сакаль. Okay. Does she remember Jews living in this area? Чи ви пам'ятаєте якихось жидів, що тут жили у цьому районі? Був Шехтер Клюгер, Хіль, Айдман, ще Горвіц, так, Шнайдер. Всі. That's all. Were they in Ilnik Ашпрінцев. or in В принципі, Turka? не пам'ятаю там. А вони жили... What is it? Where were they living? In Ilnik or in Turka? No, they were all living where? In what? Вони усі жили де? Тут у Завадівці? Завадівці всі жили, так. They all lived in Завадівка. In Zavadivka. Ну, але ви знаєте ще й турківських. Турківських багато ви знали. А в Турції то от його. Але знаєте ще й когось, хто жив у Турції? У Турції багато там зналось. Був There were many Jews who lived in Turka that I knew of. Колія, забула. But the ones that... Пекуден, Фельдман. А Любка, ну туди. Ну і що? Хай, ну, ту фотографію дай. Я дала фотографії. Ні, тут той де Махаліни. Браненштейн ще. Бранденштайн. Брайнштайн. Who was that? А хто він був такий? Той Не Бранденштейн. учитель, директор Директор школи. школи турківської. School director. Did she know his mother? А мати його ви не знали? Мати Бранденштейна? Ні, не знала. No, she didn't. Брайнштайн виїхав в Польщу, пізніше він виїхав в Америку. Brandенштейн left for Poland and then for America. Are there any Jews still living in Turka region? А зараз у цьому районі жидів більше не лишилося? Нікого не лишило. Not a single one. Нікого. Did she go into Turka very frequently in the old days? А ви часто ходили до Турки раніше? Ходила, як часто ходила до Турції. Yes, very often. Does she know who this is? А хто це, ви не пам'ятаєте? Ну, де мені окуляри? She doesn't recognize him? Ну, що не можу пригадати, що ж ти пригадуєш, She's не можу asked нагадати. her daughter for a looking glass. Okay. Там є у тім, у конверті є Любка. Looks familiar, but I... Okay. How about this? Не можу не. А оце? Теж ні. Okay. So tell her that, ask her if she remembers a watchmaker, any watchmaker. А не пам'ятаєте, у Турці був годинникар? Дзигарміш. Джигарміш, от
Дзигарміч пригадуюся, але ж не фамілію не знаю. I don't remember his name though. I remember him. Was it Vind? Не пам'ятаєте, чи прізвище було не Вінд? Вінт, Він, Зигарміщ. Був такий чи ні? Пам'ятаєте? він був далі, так? Вінд. Він. Так. Ну, Mm. то She теж. remembers? Тобто я, Так. She remembers him? Yes, she thinks so. я багато знав. Ну, ти, I used to know very many of them, she says. Did she ever go inside his shop? А ви там ніколи не бували у його майстерні? ні. Тоді годинників не було, що в українців дуже. Ukrainians didn't have many watches at that time. Ні, не був. Okay, which Jews does she remember in Turkey? То вже давно ж я не можу так пам'ятати його. Yeah, it was so long ago, I can't remember him. Бачите, то Have a look. Щас. Okay. То хто? Шехтера жінка. То Шехтера жінка. Того дідиця пана. Schechter's wife. What was her name? Як її звали? Ім'я як? Файда ти. Файга. Файда. Файда. Feiga. Може, Файга. Так. What did Schechter do for a living? А з чим Шехтер був? Що він робив? Мали фільварок такий. От то всі ліси тут і їх Ліси, то було. поля, He табак. owned all the fields and all the forests Я там around. була 5 років вони. I worked with him for 5 years. А що ви там робили? Ну так господарка, корови були. I worked as a maid Її there, дочка, як дочка. and I milked their cows. Мати то дочка. Дочка. It's her daughter. Дітьми. Where does the daughter live now? А де зараз дочка Шехтера? Що з нею У сталося? Варшаві. She's in Warsaw. В Почти. 85-му році ми були там, а потім в 80-му Ми там їздили до неї. We went to visit them in 1975 and then Коли я приїхала 1985. до неї, вона говорить, не дай ще жити, є ти моя сестра. Сплакала так. When I came to visit them in Warsaw, she said Були that добрі люди вони. I think you are sometimes think of you as of my sister. They were very kind people. Did the Schechter's parents survive also? А батьки, старі Шехтери, вони вижили під час війни? Вони тут були і забралися до турки. Пізніше боялися, німці приїхали, забралися до Тернополя. І з Тернополя на Волинь. І там вони ж стали побиті. They went to Turka because they were afraid of the Germans. They went to Ternopil and then they went to Volyn where they were killed by the Germans. They were killed. So this Schechter was killed by the Germans. То оцю пані Шехтер теж вбили німці, так? Так, то її вбили там на Волині. Yeah, they killed her in Volyn. Okay, but how did her daughter survive? А як її дочка вижила? А дочка поїхала, була, так якби війна була, вона поїхала, забралася. Коли війна попала, а мама їй каже, ну наша панна вже не живе. А пізніше вона приїхала своїм нареченим. Ровером, Звідки? А звідки? А куди вона поїхала, не пам'ятаєте? На туди, Тернопільську. по 40, Тернопільська область, куди ви говорили? Чи куди вона? так. До Тернополя вона поїхала? Чи де? Ні, вона до Тернополя не поїхала. Вона поїхала з тим нареченим своїм і поїхала до Львова, там ще розписали, і поїхали у Варшаву. І вона була в польському війську поручником. А він не То знаю, це вже було після війни чи коли? то по війні вже було, як війна була. Вони поїхали туди, були вже ті. Well, she thinks that she left for some place she doesn't remember where, and while she was away, her parents thought that she was dead. But then, right after the war, she came back to Turka with her fiance, and then they got married in Lviv, and they left for Warsaw. Okay, did this woman save some Jews? Is that what we heard? З тих старих перезнів. No, Different it's person? different. Yeah, Okay. it's a different one. Does she know who killed the Jews of this region? А хто забивав жидів у цьому районі? Ну, німці, The Germans. німці. Did anybody help? Страшне, яке то було. Ой, It was a terrible thing. так їх знали дорогу, вони босі були, а німці на конях, і вони так бігли босі все. They would І там мали таке в руках і були. drive them along the road, and they were barefoot, all of them,
while the Germans were convoying them on horsebacks, Ще яму там вибрали, and they так choose стріляли, a то просто pit так рушалися. there and shot all of them so that they were falling into the pit. Did all of those Jews from this town get killed? І забили усіх жидів цього району. Всіх жидів побили. То не- All of them. Ніхто тут не лишився. Nobody survived. All those families that she mentioned. Усі ті сім'ї, про які ви казали, да? От Так. усі ті. Where did they Всі kill them? побиті. А де вони їх забивали? Де, в якому місці? У Турції там так на... Ну, я не знаю, як там, як у Копусі, знаєте? це? Ну так Як базар там. вище церкви. They Так, were вище Вище так. там, де ви були. killing Так. them at the Ну cemetery там in таку яму Turka. вибрали, і там стріляли, і там They had a large так і pit рушилися, there. казали, що рушилися, як And стріляли, people just метали його в were яму. falling one How does after she another. know about that? А як ви про це знаєте, де це було? Ви це самі бачили? Я не бачила сама. No, she didn't see it. А звідки ви знаєте, що воно було? Ну, розказували люди там. Other people told Ну, me. але ви виділи, як гнали, то ви виділи, ні? Бо то я виділа їх гнали. Я... Yeah, Гнали but на she страту. saw them being О, driven there Вайсман with ще the так був в Russians. Турції. And then I remember Weissman was in Turka. What did he do? А що він робив? Ким він був? Він був учителем гімназії. He was a teacher at the gymnasium. Does she remember Hirt? А Ой, там так. Гірда не пам'ятаєте Гірт. такої? Гірт. Вірта пам'ятає? А він хто такий був? Що він робив? Я не знаю, він мав теж... Ну, пам'ятаю, Гірта, ну, Yes, she remembers Hirt. зараз. She can't remember now Uh-huh. what he was. Okay. And Гірта ще мав аптеку, мені ще так знає, він She аптеку thinks мав. he had a pharmacy, but she's not Добре, не sure. пам'ятаю. what did she actually see with her own eyes about the disappearance of the Jews? She's already said she just seen them being До driven Вайс- до- Okay. to the shooting place. Okay. До Вайсманів я часто заходила. She would often go to the Weissman's place. Приходжу до Вайсманової, вона говорить, о, мої родичі вже побиті всі. Once I came to their Okay. place, and Weissman's wife told me that all of her relatives had been killed. When was that? What year was А that? коли це було? Що ви прийшли? Коли ви їх бачили, як їх ведуть туди на страту? А що я не можу сильно пригадати, як це було, у тим-то році було. I can't remember what year it was. Okay. Але влітку, не пам'ятаєте, влітку чи зимою, чи коли? То була осінь, I ще. think it was in the Холодно fall так було. because it was getting cold. Okay, these people that she worked for, what did she do for them? Ті люди, на яких ви працювали, от у Шехтерів ви працювали, да, то що ви там робили? Ну, коли господарка була, кухня та зварила, I худоба була. cooked for them, I looked after their cattle. How did they treat her? І як вони до вас ставилися? Дуже добре. They treated her very Добрі були well. люди. They were good people. А тато мій був за злісного у них, так, And my father worked as their forester. Лісником в їхніх лісах. лісником був тато. Does she know? Does she remember when they were taken away? А Шехтерів коли забрали, не пам'ятаєте? То не пам'ятаю, як то було. Ми тут трохи в Турції жили, я носила їм і молока носила, і хліба носила, плакали. They lived in Turka for some time. I would bring them bread and milk, and they would cry every time. They were hiding. Вони там ховалися у Турції? Ховалися чи просто жили? Жили там. То Ну, так довго вони не жили, може, які дві неділі, без No, півмісяця. they lived there maybe Так. for Вже 2 перед тим, weeks. перед акцією. Not І longer. пізніше я ще забирала, каже, дзвоні, я тобі ще колись за то все віддячу. So when І they як поїхали, так все не було. And then they left for Ternopil, and I haven't seen them since. what happened with all of their belongings? А коли вони поїхали туди до Тернополя, то що сталося з усім їхнім майном? Ну, майно розібрали, о, землю роздали люди, був колгосп, забрали в колгосп. То це вже було після війни, да? Так, після війни. А з усім тим, що було у хатах, у домах у їх, то що сталося? Що сталося, забрали, що вони зараз, перше вони ще забрали там до моїх родичів, Хто забрав? той Шехтер. Угу. Жили 23 дні, пізніше забралися до Турки. Угу. Ну, в Турції жили, боялися там. І поїхали до Тернополя, бо син мав аптеку. Ну, але ж вони не забрали усі свої речі з Речі, собою. Не, речі полишали, то все розібрали, забрали ті речі. А хто забрав? Ну, тоді була сільрада. Ніхто не знає, де вони то поділися. То це тільки То вже що? після війни чи ще під час війни? Коли Шехтерів? Шехтерів німці чи... То як німці були, о.
То 40-му. Ну, то не сільська рада, то була якась управа при німцях і то. Німці забрали речі чи забрали Ну, просто таки, люди? бо то був голова сільради, і то забрали, то десь роздавали. Там продавали, там те все. She Конфіскували. А бульба obviously там не confuses продавали, some там бульбу things продавали. because she says that their personal belongings were taken away by the village Soviet days, by the village Rada, which is not possible, of course, but some authorities took their personal belongings away. Okay. Does she still have anything that's from any of the Jews? Does she have anything in the house, maybe? А вам вони нічого не встигли дати? У вас нічого не лишилося від шехтерів, чи може від когось Нічого не інших лишали. людей? Все забрали там. Тільки як прийшов, родичів моїх забрали на Сибір. Ночі забрали на Сибір, а вони забрали ще до Турції. Did the Shechters go to the synagogue in Turka to pray? А шехтери ходили коли вони ходили до церкви, до синагоги, то вони ходили тут чи до турки? Вони і не ходили, вони так були, як поляки. Вони не були так. They weren't very Вони по-польськи religious. розмовляли собі. They talked Polish among Так. themselves. They А wouldn't був even такий go день, to the сумний synagogue. день, то не тут була Горвиця, то вони там ходили молитися. But of course they would go to the synagogue on the Judgment Day. What did they call the judgment day? Але тільки він не ходив, а вона не ходила. She says that а не пам'ятаєте, ви кажете, в який той день вони ходили? Як він звався? Як субота. То що суботи ходили? Кожної суботи? Кожної суботи. Але вони не ходили, тільки і чоловік, вже Шехтер ходив. А вона ні. Вони так як були, як поляки, вони не утримували так. Well, now she says that they would go to pray every Saturday. Now, the daughter still lives in Warsaw? То ще їх донька живе у Варшаві, так? Так. То вже не знати, чи вона живе, бо Вони не жили, Did she marry a Jewish man? А вона вийшла заміж за жида чи за... Поляка. No, she married a Polish guy. Він був заступчим міністра. З 80-го року від них відомості. В 50-му року там були. так. Haven't heard from them Yeah. since 1980. 75-му року. 70. 70. Does she know anybody who was helping to hide Jews when the А Nazis were here? коли тут німці були, то хтось ховав жидів, не знаєте, хтось допомагав їм. Хто ховав, там в Лосинці був ксьонць. In Losnice there was a Polish І priest, поховали там трьох, один адвокат був. and they Лікар. hid Трьох three Jews переховали вони. there. One of them was a doctor. What was the priest's name? І виховали. Виховали до кінця війни. Виховали. And they hid him till the very end of the war. They survived. А не пам'ятаєте, як того ксьондза звали? Гушовський. Хошовський. And what were the names of the Jews who were hidden there throughout the war? А тих жидів, що вони ховали, не пам'ятаєте, хто то були? Не пам'ятаю, як вона не розказувала його. She Дочка, doesn't що то remember був because she heard their story адвокат. from the Це їх priest's було. daughter. One of them was a lawyer, another was a doctor. There were three of them. Whatever happened to this Polish priest? А що сталося з тим польським ксьондзом? То не польський, то наш. То наш був. То наш був, український. То український. Греко-католицький. Так, не ксьондз Він тоді. помер уже. То, ні, греко-католицький теж називали, у нас називають. Що? Дочка у Польщі живе, Віра. А, дочка живе в Польщі. So he died and his daughter lives in Poland now. They're not sure. А можна She's, показати ту фотографію? she's not sure that she was Polish. She thinks sometimes she says he was a Polish priest, sometimes a Ukrainian priest. А ви розказували колись, що і у нас щось 2 чи 3 ночі ховалися, а потім вони пішли в ліс. Хто? Жиди. Ховалися, ви казали, під ліжком ховалися, а потім вони боялися вже далі переховуватися. То Вайсман? Вайсмани. То, Вайсмана її забили у комені. Дочка священна. Ага. Ну, This так. is the priest's daughter. То що було з тими вайсменами? Вони у вас у хаті ховалися? Ні, вони не ховалися мене. Ну, ви казали, що під ліжком десь сидять. А я там заходила, Ага, то вони там, так. я приходжу там до Вайсманової, а вона плаче, каже, Джоню, каже, німці тут по покою ходили, а ми Рещу, а Рещу під ліжком, я з Рещем сховалася під ліжком. Так. She once came to Weissman's house and she found Weissman's wife crying and telling her that the Germans had just been to their house and they said survived only because they hid under the beds. In Turka. То у Турці було. Тут вона сховалася в комен, У заховалася, Демар. влізла Yes, до in комена, Turka. і там її от витягли і вбили її. Потім пізніше. Потім пізніше Так. їздить Марія. А він робив ще довший час у лісництві. Мгм.
Later, when Germans came again to their house, she tried to hide in the chimney, but the Germans dragged her out of it and killed her. And he kept working for some time as a forester. А потім його вбили, Його бив, так. А він ще But дуже then- час працював у but них. then they killed him as well. Did the Germans say there was a penalty for hiding Jews here? А німці чимось загрожували тим, хто допомагав ховати жидів? Могли вбити так, якщо б знайшли так. The Germans could kill Yeah. those who tried to help them. And does she know of any such cases? Ну а були такі, що вони когось вбили, хто їм допомагав? Та не було такого. No, I Ну, don't це просто- think. Did the Germans offer a reward for giving Jews out? О, ні. Німець, той Вайсман прийшов до. Каже, Сонь, ми ще тут хочемо переховати, двох нас. Де, Ми от- де в хаті? Там, Ну, то я пам'ятаю, що я розказував, там за рікою, як була батьківська хата. Каже, переховайте нас двох, йде адвокат, і ми вам файно заплатимо. Я кажу, я не можу, я би вас не хочу нічого у вас. Я би вас переховала, ну то німці, ми був лісником. Німці мої заходять. Ну. Кажемо, таку маленьку пивничку, можна в загаті, так, ми переховайте. Ми вам заплатимо. Нічого я би вас не хотіла, тільки що ми ще боїмо. Хата при дорожі, так. То Ми там ще за боїмо. рікою коло. То і куди вони ділися? А потім де вони пішли, не знаю. Когось переховувалися чи не знаєте? Чи? Ну чого ж ти, я так кажу, туди їх Вайсману вбили зараз. Ну та, але то він без жінки приходив чи з кимось? Він з кимось другим? А, вона була у то на самий великий було. То на самому початку то було. Хай там нещастя ще діє в Турції. Мого тата забили вже. Так і вдома там. Як напав, так батька його вбили. То було на самому початку війни, у То 41-му на чи в так. 42-му? То вже Так. 42-й. До 42-го мусив я бути, ходив, так. То на початку було так. She remembers it was the Easter day of 1942 when Weissman's son came to her house, not to this house, but to the other one across the river where she lived before with a friend of his, and he said that the Germans had killed his father. And I'm sorry, Weissman came to her house and told her that the Germans had killed his father and asked her if he could hide in her house, and promised he would pay her a lot for it. But she said that she was afraid and she didn't want any money from them, and she was afraid both for herself and for them as well, because the house was very close to the road, and since her husband was a forester, Germans would often come to their house to stay there, so they went away. How does she feel about that now? О, зараз є було. Найтух, Турції був. Naituch? There was a Naituch in Turka, she says. Магазин мав Найтуха. He had a shop. Мав теж землі багато. Ну, а не шкода вам, що не змогли тоді сховати тих жидів? Ой, я так і жалила за ним. Yes, I was very sorry about them. Були добрі пани. Я до них теж заходила часто. Молоко носила їм там все. Because the Weissmans were also very good people to me, I would often bring milk to them. Did the Germans give a reward to those who gave out Jews? А німці не нагороджували тих, хто видавав жидів? Не давали нагороди? Я не знаю вже, то не можу знати. No, I don't know. По чутках, що нагороджували, їхнє майно віддавали. Не буде казати. He believes that the Germans gave Так, the так говорили. personal belongings of those Jews who were betrayed. Who helped the Germans kill the Jews in this area? Хтось допомагав німцям вбивати жидів тут, у цьому районі? Тут ніхто не було. Nobody helped them here. Не Ну, було такого. а хто допомагали? Були якісь поліцаї? Польська поліція була, чи хтось їм допомагав шукати? Поліція була, так. Ну, а хто там були в тій поліції? Українці, поляки, хто були? Я не знаю, які то були. Поляки далі були. Поляки. Yes, she thinks there were some police who would help them, but she doesn't know what they were. She thinks they were Poles. Mm-hmm. Does she remember the names of any of the Germans who were here taking these actions against the Jews? А не пам'ятаєте імена когось із німців, що тут були в районі? То не пам'ятаю. No, she doesn't. Does she think that things were better after the Jews were gone or worse?
Як ви думаєте, після того, як жидів не стало, як їх усіх забили, то стало краще чи гірше? І то німці були страшні люди. Ні, але чи як би казати, як українці, питаюся, чи Як- для українців жиди то добро робили, чи добре було, от, як жиди були, чи добре було, чи гірше стало, як вже вибили? Добре було, то що? Ну, бо жиди, магазини мали, Мали торгували. магазини, що брали там магазин. It was good when the Jews were here because they would have shops and they would О, найтову, обув тримали. and they would sell clothes and shoes. But weren't they sort of taking advantage of the Ukrainians? А жиди хіба не знущалися з українців? Ні, от вони, то вже. No, never. Okay, thank you. Дякую. We're